зранку комунальники розчищають внутрішньоквартальні дороги у Заводському районі. Потім тут вкладуть новий асфальт. Вулиці оптимістична та історична. Не ремонтували більше 20 років. Місцеві кажуть, через погані дороги дійти додому складно. А діти тут можуть навіть травмуватися. Дороги придворові, ви ж самі знаєте, вони у нас не хорошого качества. Зараз велике дякую. Начали делать капитальные ремонты. Дорога у нас здесь была, конечно, вся в ямах. Дети здесь бегают, прыгают, можно здесь и упасть, и все. Была поганая, конечно, дорога. Делается, вот это третий год, как уже вот это взялись. А то, то там ямы были кругом. Я ж кажу, а от це ні до кого не допросимося. Ремонт на вулицях триває другий день. На 1200 квадратних метрів вкладуть майже 150 тонн асфальту. А далі комунальники поїдуть на інші адреси. Ми виконуємо виравнюючий слой і устройство покриття толщиною 5 см. Ми фрезерували великою фрезою, фрезою В2000, підготовку зробили, і от сьогодні выполняем окончательные работы. Городским исполнительным комитетом выделены деньги 2,8 миллиона гривен. Теперь у нас запланировано выполнить работы на 8000 квадратных метров. Нова дорога буде готова вже наступного дня. На ремонт внутрішньоквартальних доріг у Заводському районі виділили майже 3 мільйони гривень. Наталія Гордибакіна, Владислав Овчаренко, телеканал Z.